Алею сакур та платанів посадили вздовж столичного бульвару Дружби народів. Озелененням девелоперська компанія «Лев Девелопмент» вирішила відсвяткувати свій день народження. Таку ж акцію провели і у Львові. Допомагати висаджувати дерева зійшлися місцеві жителі, лідери думок та громадські організації. Нову алею відвідали і наші журналісти. На столичному бульварі Дружби народів тепер цвістимуть сакури та ростимуть розкидисті платани. Щоб посадити дерева, «Лев Девелопмент» об'єднався із «Київзеленбудом» та громадською організацією «Київ квітучий». Скажімо так, ми являємося посередниками між двома сторонами – між містом і заказчиками. Є заказчик, який хоче зробити добро для міста, є міст, який завжди цьому рад. Ми являємося тим дзвіном, яке супроводжує весь цей процес. Фахівці «Київзеленбуду» говорять, такі ініціативи дуже потрібні, адже з року в рік на озеленення не вистачає коштів. Цією акцією у «Лев Девелопмент» вирішили започаткувати традицію – висаджувати дерева до кожного дня народження компанії. З тим, як зростають будинки, мають в той же час відновлюватись парки, відновлюватись суспільні місця, так як людина живе не просто в квартирі, людина живе в місті. І місто має рости в унісон з громадськими просторами. За кошти меценатів тільки у Печерському районі столиці з весни висадили 127 дерев. Та у якому місті, які види дерев треба посадити, вирішують комунальники. Зі свого боку, вони допомагають технікою, землею, поливом. Це тренд, який реалізується, який стає вже, дай Боже, завтра стане мастхевом. Девелопери організації, які можуть сміливо наслідувати «Лев Девелопмент». І мені здається, що це вже неминучий процес, тому що всі ми розуміємо важливість екологічної складової. Девелопери розуміють, наскільки важливо відповідати потребам сьогодення. Для девелоперів тренди не головне. Кажуть, що висаджувати дерева – основа їхньої філософії. Перетворювати існуючий простір на якісні та красиві локації. Такої концепції розвитку компанія дотримується у всіх своїх проєктах. Чи це житлове будівництво багатоквартирне, чи це там готельні проєкти. Завжди ми створюємо концептуальні, змінюємо концептуально простір навколо себе і там, де ми присутні. Ініціатива сподобалася і місцевим жителям, тому вони вирішили долучитися і самі взялися за лопати. Я просто, якщо чесно, живу тут рядышком, буквально в 5 хвилинах, і коли узнала, що тут будуть потрясаючі дерев'я, дуже радувалася, тому що я тут виросла. Мені кажется, це потрясаючий подарунок жителям цього району. Такі ініціативи – прекрасний приклад, як бізнес може підтримувати соціальні, місцеві та державні проєкти. Стати меценатом може кожен. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».